Коли ми говоримо про зміни до Конституції, треба прибрати дуалізм у владі, щоб не було цього притягування незаконного повноважень. Крім того, ми вважаємо, що має бути радикально скорочена чисельність депутатів Верховної Ради до 200 чоловік, скасування депутатської недоторканності і встановлення такої структури державної влади, яка буде не сама на себе працювати, а працюватимуть на виконання тих завдань, з якими виборці їх делегують, коли обирають на вибори. Ще треба, щоб відкликали депутатів, які не справдили надії. Насправді, правильно. Депутатів, нас всі хочуть відкликати депутатів. Нас хочуть 90% людей хочуть не просто відкликати депутатів, а розстріляти їх. Але водночас я хотів би сказати, що це медаль з двома боками. Тому що коли за 300 гривень іде і на виборах голосує, згода, і обирає за гроші, то я хотів би розстріляти того, хто за гроші обирає депутатів. Якось у нас у 17 липня відбулись довибори по 7 округах по Україні. І половина з тих, хто були обрані, зокрема в моєму рідному Чернігові, я сам особисто їздив, агітував за нашого Дмитра Блауша. Приходили тисячі на зустріч, а проголосували за кандидата від влади Микитася, який вигулькнув як чорт з рогами 3 місяці тому. Бабки роздав, і вони за нього проголосували. То коли мене питають за зарплати пенсії, корова язиком ваші зарплати пенсії злизала. Оті, що за 300 гривень продали свій голос, ото ви свої зарплати пенсії продали, своє майбутнє, своїх дітей. І тих, хто бере гроші і голосує за гроші на виборах, отих треба розстріляти разом із депутатами. Тому що у нас всі кивають на депутатів, на президентів. Так вони ж не з космоса прилетіли. Ви ж їх обрали за бабки, продавши завтрашній день. Ви ж хочете сьогодні отримати 300 гривень, позбавляючи майбутнього своїх дітей. То що ж ви мене питаєте за зарплати? Тобто пенсії? Українське прислів'я «бідні, бо дурні», воно абсолютно адекватно для нинішнього часу. Безумовно, так і є.